Во вторник, 3 декабря, лидеры трех политических сил в парламенте, Юлия Тимошенко, Петр Порошенко и Святослав Вакарчук, подписали заявление о недопустимости нарушения национальных интересов Украины. Естественно, мы приглашали на программу всех трех лидеров. Петр Порошенко отказался сразу, он не захотел участвовать в дебатах. А Юлия Тимошенко отказалась внезапно сегодня, я не знаю по каким причинам, но Святослав Вакарчук здесь. Мы выполняем безопасные пункты припинения вогню и обмен заручниками. И только после того мы начинаем говорить про повномасштабное разведение, про початок розмов, про політичні домовленості. Тільки після того ми починаємо говорити про закон, про спеціальний статус. Сьогодні мільйонів українців є тривога напередодні нормандського саміту. І ця тривога є зрозуміла. І я вважаю, в даному випадку це є спільна солідарна позиція в Україні, яка має дуже голосно звучати і на саміті там, в Парижі. Голосна позиція українського суспільства і української влади в унісон. Бажано в унісон. Друзі, та Мінські угоди несуть небезпеку. Якщо ми виконаємо їх так, як вони написані, ми втратимо державу. Знаєте, у мене таке враження, що я в театрі абсурду. От Вакарчук правильно, абсолютно я готовий підписатися під кожним його словом. Але запитання, чи є у вас документи чи факти, що президент Зеленський цього не розуміє, або він десь здає ці позиції. Так, в мене були такі факти, коли міністр закордонних справ вчора говорив одне, а сьогодні інше, коли помічник президента з міжнародних питань Єрмак говорить під час своєї доповіді протягом години декілька речей, які суперечать одна одній. Насправді це означає, що, ну, або це така дуже, знаєте, хитра тактика, але з Путіном воно не пройде. Чим більше ви будете старатися завуальовано розмовляти з Путіним, чим швидше він вас переграє. Сьогодні Мінські угоди не означатимуть, що вони не можуть бути модернізовані. Тому що багато речей шляхом перемовин. Тільки шляхом перемовин, тому що нормандський формат за своєю ієрархією є вищою можливістю перемовин. Тому тут точно, повірте мені, там зради немає. От я в цьому переконаний, я точно знаю, з якої позиції їде українська делегація. Що ви від Зеленського хочете? Що у нього є ключ рішення питання? Та ми ж знаємо, що немає у нього ключа. Ключ від рішення питання в кармані Владимира Путіна. Или Зеленський этот ключ хоча б частично у нього заберє, или, по крайней мере, він попытається це зробити. В будь-якому випадку ми навіть за це болеємо. І коли у нього шанс забрати цей ключ, когда у него есть поддержка украинцев, когда украинцы будут аплодировать ему точно так же, что он молодец, что он наш президент, мы можем с ними не соглашаться по земельной реформе, по экономическим вопросам, по какому-то вопросу, но наш президент в отношении с Путиным нет разногласий. Чтобы мы полностью 100% украинцев, вот 99 написано сейчас, того 100% украинцев за президентом Зеленским, как бы с ними не спорили внутренних вопросах. Кто видит в действиях президента Зеленского признаки капитуляции? Голосуйте, кто за ними сидит. Чого ви йдете на Майдан, збираєте людей і будете там, я переконаний, демонструвати свою єрундицію, вибачте на слово? Для того, щоб збуджувати людей. Для чого? Ви допомагаєте президентові? Ви допомагаєте Україні. Ви не допомагаєте Україні. Ви ж заважаєте Україні. У 16-му році, коли Порошенко їхав на переговори, а чому майданів не було і ніхто просто не сидів і казав, давайте йому допоможемо, а коли будемо його підтримувати, то ми це назовемо рух опору капітуляції. Ми ж йому будемо допомагати, ну просто скажемо, отут Майдан, тут палатки, тут будуть у нас біотуалети, ми вас будемо тримати. Не треба майданів, не треба палаток, не мерзніть на вулиці. Хто за, прошу піднести руку.